А літаки Boeing 737 Макс знову випускатимуть. 75 повітряних суден вартістю понад 22 мільярди доларів придбав ірландський лоукостер Ryanair. 50 літаків мають передати авіакомпанії вже наступного року. Ці моделі мають більшу кількість місць, більше простору для них, менше споживають палива і є більш екологічнішими, ніж інші модифікації 737-х Боїнгів. Однак літаки Boeing 737 Макс забороняли через їхні падіння. Так, новеньке судно розбилося у жовтні 2018 року. Усі 189 людей, що перебували на облавку, загинули. Пізніше у березні 2019-го такий самий борт упав і загинули 149 пасажирів і 8 членів екіпажу. Нині заборону на польоти Boeing 737 Макс знято.